Ворожу реактивну систему залпового вогню «Сонцепьок» знищили українські захисники на Оріхівському напрямку. Про це Суспільному розповів речник оперативного угрупування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. З початку доби 2 серпня біля Нестерянки, це на захід від Роботинського виступу, він фактично анігілювався, тому що вибух був дуже сильний, екіпаж там буквально розірвало, як кажуть, на молекули. 1 серпня в полон в районі тієї самої Нестерянки потрапили в полон два російські військовослужбовці з окупаційних військ зі складу 503-го мотострілецького полку. 503-й полк їхній дислокується в станиці Троїцькій в Республіці Інгушетія. І це вже не перші далеко випадки, коли військовослужбовці цього полку потрапляють в полон саме на Оріхівському напрямку. За словами Дмитра Лиховія, на Запорізькому напрямку цього тижня окупанти намагались здійснювати безуспішні штурми в районі Малої Токмачки, Роботиного та Гуляйполя. Противник раз у раз завдає авіаційних ударів некерованими авіаційними ракетами. Так вони намагаються обходити навколо Роботиного із західного флангу, із лівого флангу, із напрямку Копанів, із напрямку села Вербового. Тобто ці їхні вектори зусиль спрямовані в район населеного пункту Мала Токмачка. Однак противник успіху не має.